Без проведення цього лікування стан здоров'я його покращитись не може, а відповідно він не може приймати участі ні в слідчих діях, ні в процесуальних діях, ні приймати участі в судових засіданнях. Незважаючи на це, слідчий своєю постановою на моє клопотання як захисника заборонив Ігорю Степановичу виїзд за межі території України для проведення лікування в тому медичному закладі, де він обрав. Незважаючи на це, слідчі судді раз на тиждень, два рази на тиждень, три призначають судові засідання. Адвокат Ігоря Вардинця запевняє, його клієнт готовий прийти до суду, але для цього йому потрібно пройти курс лікування. Про те, що він готовий, він хоче і він бажає прийти в суд і довести свою невинуватість. Тим більше, що в сторони захисту є докази, є підстави стверджувати про те, що повідомлена йому підозра є необґрунтованою, доказів його винуватості немає. І все це ми готові з цими доказами прийти в суд і доводити свою винуватість. Але для того, щоб прийти в суд, потрібно вилікуватися. Своєю чергою поліція запевняє, під час лікування слідчі дії не проводились. І запобіжні міри щодо підозрюваного вжиті не були. Ігорю Вардинцю лише пред'явили обвинувачення. Зараз справа призупинена. На сьогоднішній день можна сказати, щоб довго не розповідати, практично ніякі слідчі дії не відбулося. Окрім пред'явлення звинувачення, міри запобіжного заходу не була обрана в зв'язку з тим, що підозрюваний постійно знаходиться на лікуванні. І можливості обрати міру запобіжного заходу було неможливо. Значить, відповідно, інших слідчих дій, вони тут всі є описані, коли які запити є до Квіташвілі, Міністерства охорони здоров'я, коли які лікарняні видавалися, все це перевірено до кожного дня, до листочка, хто був на лікарняному, скільки був на лікарняному, значить, коли відпустці був наш підозрюваний. Всі ці є речі зібрані, це не є якісь набуті цифри чи взяті, як кажуть, з голови. Попри це, поліція наполягає, обвинувачення у хабарництві не безпідставні і показує журналістам розсекречене відео з матеріалів справи, на якому начебто видно, як Ігор Вардинець бере гроші. Захист Вардинця має цьому пояснення. Хабара не брав, а отримував свої гроші від партнера по бізнесу, який продав йому зламаний медичний апарат. Ігор Степанович разом з тим Олексієм, він Новаківський, вони спільно склалися докупи грошима, щоб купити цей апарат, щоб швидше робити в Тернопільській районній поліклініці, проводити такі от фотознімки, і вони просто вирішили вести спільний бізнес. А оцей пан Новаківський, він купив цей апарат, який жодного разу не працював, він був поломаний. Коли от сталася ситуація з серцем Ігоря Степановича, йому треба було гроші, щоб їхати на лікування в Німеччину, це дуже недешева операція. Тому він до нього сказав, Льоша, каже, я тобі позичив гроші, той апарат не працює жодного дня, принеси мені тих 200 тисяч, які я тобі позичив. Зараз сторона Ігоря Вардинця наполягатиме, аби розслідування цієї справи передали у Національне антикорупційне бюро.